Євген миє посуд під проточною водою. Каже, аби убезпечити себе, обладнав фільтр, але пити з-під крану не ризикує. Підготував запас питної води з пунктів очищення. Воду використовую для миття, купання, стирки, для повседневних нужд, без приготовлення пищі. Сусідка у мене працює в лабораторії, у которой я фактически каждый день узнаю о состоянии воды, как ее можно употреблять, что с ней можно делать. Купатися в річці після підриву Каховської гідроелектростанції, говорить, точно не збирається, але знає людей, які відвідують пляж. Сьогодні був у своєї мами, сусідка виходила, йде з купальником, все, я говорю, куди ви збираєтесь, вона говорить, поближе к природі, поближе к воді. Фахівці лабораторії питної води комунального підприємства «Миколаївводоканал» 4 липня вчергове провели аналіз води. Хімікиня лабораторії Надія Риженкова каже, хімічний склад води досліджують тричі на тиждень. На предмет зараження перевіряють щогодини. Що стосується бактеріологічного складу води, то кожних 2 години заміряється вода, яка поступає потім у крани до споживачів. Те, що ми називаємо солоністю води або хлориди, всього вдвічі перевищують нормативні показники по Держсанпіну. А що стосується жорсткості, то там теж приблизно вдвічі. В лабораторії кажуть, вода, яка подається централізовано, технічна і непридатна для вживання в їжу. Однак її можна використовувати для господарських потреб – купання, прання та миття посуду. Але посуд обов'язково треба обдавати кип'ятком або прокип'ячувати. Помити і обдавати кип'ятком. Усі етапи очистки у нас роблять. Проходить хлорирування, коагулювання і потім вже виход на город іде. В нас не змінилася якість води в порівнянні з минулим тижнем, з минулим 2 тижнями, з місяцем назад. Якість води залишається та сама. Нагадаємо, 2 липня на сайті Миколаївського обласного центру профілактики хвороб вийшла публікація, де йшлося, що вода в Миколаєві непридатна для гігієнічних потреб. Нюанси пояснив співробітник закладу Анатолій Пахоляк. Там немає збудника холери, щоб не можна було приймати гігієнічні процедури. Якщо якісь мікротравми є, краще не ризикувати. Зуби, звісно, що краще почистити питною водою, яка відповідає вимогам. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.